Швидкість, бар'єри та гострі відчуття – для Сум ці поняття є вже невід'ємною частиною. В 11-те місто накрило хвилою шалених емоцій. Почали вже за традицією – з ролерів. До перемоги їм довелося їхати крізь перешкоди, а декому навіть крізь роки. Я просто тренувався. Я вважав, що я не виграю, але я зробив це, я виграв за 3 роки вперше. Я вже 6 разів брав участь у Сум Екстрім Стайл. Далі я буду їздити по Україні, брати участь у змаганнях. На наступних вихідних я поїду у Запоріжжя, там будуть змагання серед ролерів. А от Владислав приїхав аж із Конотопа, щоб вкотре довести свою майстерність. Каже, у його місті всього 4 BMX-ери, тож на Сум Екстрім Стайлі переймає досвід старших товаришів. Душа лягла іменно к велику з самого дитинства, а іменно цим мечтав займатися дуже довго. Займаюся вже 2,5 роки. Це мої вже 4-те соревнування. 3 рази вже були місця перше, друге, перше. Сум Екстрім Стайл – переважно чоловічий фестиваль. Дівчата були помічені лише на конкурсі хіп-хопу. Утім, і тут хлопці почасти давали фору. Та це краще один раз побачити. Як він ворвався. Невгамовна енергія та адреналін – ось рецепт перемоги на конкурсі. А ще майстерність і видовищність запаморочливих трюків. Тож, допоки одні змагаються, інші тренуються. Это как бы очень тяжело, но в своем роде, как бы, когда делаешь трюк со ступени или по перилле, то очень классное ощущение, которое просто не передать словами. Он развивает, во-первых, координацию и чувство баланса. И вообще лучше заниматься видом спорта, чем на лавочках курить и бухать. Щороку Сум Екстрім Стайл проводять двічі, і щоразу охочих позмагатися за право найшаленішого зростає. Організатори певні, до наступного разу, вже навесні 2016-го, підросте нове покоління екстремалів. Юлія Марковська та Андрій Гращенко. На часі новини.